прийшли до Марії. І як ми почули тільки що в Євангелії від Луки, що Марія є представлена тою, яка не сидить, не є байдужою, яка відразу реагує. Якою є Марія? Якщо подивимося на цей санктуарій, ми можемо побачити тільки цей образ, цю чудову ікону, але ми можемо побачити повної картини, що Марія тут протягом історії робила. Якщо подивимося на санктуарій в Бердичеві чи в Летичеві, так само. Ці святині були з радянських часів знищені, і все те, що було набуте протягом багатьох поколінь, воно пропало. Але якщо хтось з вас був, чи буде, чи в Люд, чи в Фатимі, чи в Гваделупе, чи в Меджугор'є, чи в Częstochowie, чи в будь-якому іншому санктуарі, то ви можете побачити, що біля ікони Марії, чи біля статуї Марії, завжди є дуже багато подяк. Часом це можуть бути костелі, часом можуть бути навіть невеликі коляски, часом можуть бути маленькі сердечка, але їх дуже багато. Я думаю, що тут не тільки за всю історію існування цього санктуарію можна би було багато побачити цих подяк. Але навіть зараз, за цей короткий період відродження цього санктуарію, думаю, що вже було би чим тут оздобити цей прекрасний образ Пресвятої Діви Марії, бо вона насправді випрошує для нас багато благодати. Так ходює Марія. Марія є мамою, яка знає, яким чином своїм дітям допомогти. Часом ми не знаємо, як це сказати, як правильно передати, як назвати, як правильно молитися, скільки молитися. Але вона розуміє, вона знає, вона це вислуховує. І вона через своє непорочне серце це віддає своєму синові, який знає, коли, яким чином діяти в нас, але також діяти через нас. В Євангелії від Луки ми чуємо, що Марія з поспіхом йде в гірську околицю, в пустинну околицю. То дуже важливий цей поспіх, ця раптовність Марії. Марія не зволікає. Нам часом здається, що ми молимося, просимо, і немає результату. Стільки часу просимо про дар миру, і не бачимо, щоб цей мир був в нашій країні. Стільки часу молимося про зцілення на когось, і ми не бачимо, що ця людина стає здоровою. І нам здається, появляється думка, навіть часом спокуса, що вона нас не чує. Або вона не хоче прийняти нашого прохання. Марія, як говорить нам Євангелія від Луки, з поспіхом йде в гірську околицю. Нам здається, що це ми йдемо до Марії, бо ми йдемо 5-4 дні. Ми йдемо в спеку, де бракує нам навіть часом найменшого повіву вітру. Ми радіємо якимось навіть найменшою миттю тіні. І нам здається, що ми дуже великий труд робимо, щоб тут прибути. Це правда. Але набагато більше робить вона, щоб зблизити Бога до нас. Набагато більше робить вона, щоб зцілити наші серця, зранені в нас до гріха. І не сумнівайтеся, що Марія чує наші прохання. Ці всі просьби, прохання, інтенції, те все, що ми сьогодні принесли тут, на цей вівтар, перед її обличчям, вона це все вислухає, прийме. Для нас дуже важливо, щоб зрозуміти, що Бог сам краще знає, яким чином, в який момент має відбутися реалізація тих наших прохань, з якими ми тут прибули. Марія йде з поспіхом до Єлізавети.
Єлізавета є образом не тільки жінки, яка ціле життя чекала на потомство, а в Ізраїлі, так як і в нас сьогодні, якщо жінка не може народити дитину, то відразу на неї дивляться всі з якоюсь такою погордою, вважають її проклятою. І так себе почувала ціле життя Єлізавета, відкинутою, неповноцінною, проклятою. І тут, на старість, по-людськи думаючи, Бог дає їй став для малої. Це неймовірне чудо, але це показує нам, що для Бога немає нічого неможливого. Сьогодні нам здається, що неможливо, щоб закінчилася ця війна. Можливо. Нам треба тільки більше молитися. Нам здається, що неможливо, щоб хтось був зцілений. Можливо. Тільки Бог знає, як, що краще для цієї людини. Чи зцілення духовне, чи повне фізичне. Бог знає, як. Так, щоб ця людина насамперед була спасена, щоб була святою. Часом страждання допомагає в цій дорозі до святості. Єлізавета є сьогодні таким для нас близьким образом нас. Ми себе сьогодні почуваємо, як народ, відкинуті, бо всі нам співчувають, а так насправді ніхто за нас по-справжньому не заступається. Забуті, бо вже всім ця війна надоїла, а вона є і кожного дня. Гинуть люди, кожного дня є окалічені воїни, захисники. Ми себе можемо почувати як Єлізавета сьогодні, бо нам здається, що ми нікому не потрібні. А це неправда. Марія саме йде до Єлізавети. Не дивлячись на те, що ця територія була небезпечна, вона йде, бо вона розуміє, що Єлізавета її потребує. І так само і сьогодні Марія йде до нас, в Україну, щоб ми відчули її присутність. Це дуже важливе зараз, мої кохані, щоб ми запросили її до наших сердець, до наших родин, до наших парафій, до нашого народу. Щоб ми по-справжньому запросили, щоб ми не тільки обмежували Марію до якихось там місць, де її вшановуємо в наших храмах чи в придорожних табличках, тільки дійсно, щоб ми відчули, що ми є марійним народом, бо ми є марійним народом. Подивіться, якою шаною тішиться Марія в нашому народі. Скільки санктуарів маємо в Латинській церкві, Греко-католицькій церкві, православних церквах. І переважно більшість тих санктуарів є марійними. Це свідчить про те, що ця набожність марійна, вона досить глибока в нас. Марія приходить і все вмиті міняється. Ця відкинута, забута Єлізавета відчуває в своєму серці, під своїм серцем життя. Життя того, яким була обдарована. Брати і сестри, нам сьогодні здається, що ми йдемо в напрямку смерті. Кожна тривога, кожна ніч, кожен день. Ми не бачимо перспективи майбутнього, не бачимо світла в чорнотемному тунелі. Але в Бога це навпаки. Бог у вас не там, де ми вже побачимо, що ми не спроможні самі, де ми бачимо, що наші можливості обмежені, де ми бачимо, що ми по-справжньому потребуємо Божої допомоги, починаємо про цю допомогу просити, Бог тоді особливо починає діяти. Що відбувається в домі Єлізавети при цій зустрічі? Що має відбутися сьогодні тут? І воно вже відбувається, але має відбутися також і в нашій країні. Марія починає прославляти Господа. Це гімн. Магніфікат, величає душа моя Господа. Брати і сестри, ми так збудовані є, і під впливом цього світу так міцно сьогодні ми залежні, що ми дуже часто досвідчуємо якийсь тягарів, якогось болю, ми відразу нарікаємо. Під час паломництва я бачив
коли відвідував різні групи, що ніхто не нарікав. Всім було спекотно, некомфортно, всім було невигідно. Кожен дивився, скільки там ще треба і те, щоб перепочити, але ніхто не нарікав. Тільки всі прославляли Бога, чого не можна побачити в нашому щоденному житті. Ми відразу, як тільки що з'єдне по нашій думці, відразу нарікаємо, відразу знеохочуємося, відразу якби втрачаємо радість життя. Марія в домі Єлізавети прославляє Бога для перемоги, повної перемоги над сатаною, над гріхом, над тими, хто нас сьогодні хоче вбивати. Нам потрібна прослава Бога. Наш народ має прославляти Бога. Наш народ не має покладати довіри людських можливостях, зброї. Наш народ має прославляти Бога. І тоді буде перемога. Перемога Господня, не людська. Перемога, яка буде там. Тому, кохані мої, зробімо це сьогодні. Не змагнуємо цієї миті, яку Бог нам дає тут і тепер. Прославляємо Бога, дякуємо Йому. Хоча на серцях наших дуже важко, може нам і сумно, боляче, але прославляємо Його, бо це нам потрібне, бо це нас зцілює, бо це додасть нам сили, бо це і є власне та справжня перемога над дьяволом, над сатаною, який сьогодні так міцно нищить і загрожує нам. Тому, Маріє, наша мама, будь з нами завжди, вислуховуй наші прохання, але передусім навчи нас довіряти Богу і навчи нас по-справжньому Його прославляти. Не тільки густами, але цілим життям.